Ти у мене єдина, тільки ти, повір. Да, Ізабела? Да. А знаєте, я такий декоратор, це декорую щось оце з тих шишок. Назбирала, не збирала, тепер не знаю, куди їх подіти. Ага. Так, роблю вигляд, знаю, що це гарно. І думаю, що туди ще присипити, щоб не було страшно. А воно ж так, жахливо. Ну, такий я декоратор. В тебе як справи? Ти лук замовила? Ізабела, нащо тобі лук? Ти не настрілялася в Літунії? Ти якраз таки і настрілялася. Це мені не давали. Що значить правильно, що не давали? І що, що я в ногу попала інструктору? Я нечаянно. Я тобі пояснюю, я нечаянно попала. Так, я не хотіла. Ну так вийшло. А чого він до Надьки притулявся, коли він нацисник оце захисний одягав? Навіщо він до неї притулявся і посміхався їй? Він мені посміхався на шоу. Ти що не пам'ятаєш? Я тобі показувала, подивися, як він посміхається до мене, подивися. В смислі ти не пам'ятаєш? Ізабела, він на шоу виступав і на мене дивився, і посміхався. Це його робота, він має до всіх посміхатися, мене не хвилює. Якщо до мене хтось посміхається, то потім не треба до когось притулятися. Так. А добре? Не треба було йому цілитись ногу. А чому він мені тоді навіть мені захисний нацисник не вдягнув? Бо мені не треба. Бо мене навіть якщо я захочу, не зацепить. Дякую тобі, Ізабела. Дуже добрий жарт. Я запам'ятаюся. Угу. А добре. А на руку? Я потім ходила з таким синяком на руці. Ого-го. Ти подумала про мене? На руку. Чого він мені не надягнув? І не тільки мені. Пів готелю ходило з такими синяками на руці. Всі думали, що ми, напевно, гарем султаном приїхали і на слупи цілий ніч і всіх на одне місце. Або садомазохістська група приїхала, дівчата, знаєш, такі цілу ніч луплять по руці собі. Тож я винувата. Так що йому по ділом. А то я не поняла, що арбалет зразу купувати. На що тобі лук? Замовила вона лук. Я згадала. А я у Луцька прийшла в Адреналін Сіті. Кажу, дайте мені лук постріляти. Ну, мені ж в Літуні не дали постріляти. Так, я хотіла навчитись. І мені дає, знаєш, що дає лівий лук. Я говорю, ти дурачок чи що? Я ж тебе не просила лівий, мені правий лук дай. А він каже, а це один. Я говорю, в смислі один? Вас у Луцьку всі лівші ходять лише чи як? Ні, каже, нам тільки один завезли. Ну нічого, я поїду в Ліківо, там багато луків, так, буду стріляти. Угу. Ні, там нормальні, там нікому не посміхаються, там дуже серйозні хлопці, так. То на що тобі заказала лук? Я не зрозуміла. Ти підеш десь в групу Робін Гудів, будеш забирати гроші і все. Роздавати ніхто не буде бідним. Я знаю тебе, Ізабела. Ти тільки будеш забирати. Що ти там вже будеш з тим луком робити? В смислі? Це не лук той, що стріляє? А який лук? Це одяг? То ти не можеш сказати, що ти одяг заказала? То що ти мені тикаєш тут луком своїм? І який ти заказала одяг? А це по-англійськи так? Я знаю по-англійськи лук, це дивитися. Що ти мені розкажеш? Ізабела, що ти мені розкажеш? Який лук? Добре. Добре, я не всю англійську вивчила. Добре, я прогулювала все. Не треба нікому розказувати, що я прогулювала уроки. Ну, давай. Ти хочеш мені показати, який ти лук заказала? Ну, давай, показуй. Почекай, я ще не отримала. Ізабела, це лук? Це точно лук? Ти впевнена, що за цією дівчинкою не біг мисливець? Ні? А вона по кущам не карабкалася? Це ти впевнена, що в неї все нормально зі здоров'ям? Ну, добре їй там, я не знаю, з якого переляку вона вирішила це вдягнути, де вона лазила в цьому, і хто її здоганяв. Ти? Скільки? Скільки ти грошей заплатила за це ось? Ізабела, ти десь впала сьогодні? Сильно больно вдарилася? Ізабела, за такі гроші я тобі могла б зв'язати цю ковтиночку, роздерти її в тих точно тих самих місцях,
купити таку оце сумочку, в нас на Чаршамбіт по 15 лір таке. Ага. Ти не бачила, я тобі покажу. По 15 лір таке можна купити. Кросівочки, ну добре, за 35. І ми би ще ті гроші взяли, поїхали би в Літунію, і я би в другу ногу вистрілила б тому інструктору, і щоб віддихнули в готелі після вистрілювання. О, так, Ізабела, давай тако домовимося. Давай тако, на слідуючий раз, якщо ти замовляєш якісь отакі луки, любі, будь-які, ти дзвониш до мене і береш консультацію. І якщо я можу таке саме зробити тобі за півціни, я дорого не беру, за півціни, то ми тако, я це роблю, і ми потім їдемо на відпочинок. Домовилися? Ой, я не знаю, куди ти в цьому підеш. Ну, не знаю. Ти куди ти зимою зібралася? І ти в такому, скажи. А ти на весну готуєшся? А тому, що в нас глобальне потепління, і ти думаєш, що весна почнеться дуже рано. І ти вирішила бути самою модною. Ну, я навіть не сумніваюся, що ти будеш самою модною. В такому. Ой, насмішила мене. Ну, звичайно, ми в готель поїдемо, і ти в цьому поїдеш. Я ж хочу побачити, як інструктор по стрільбі буде на тебе дивитися. Він подумає, це, напевно, мій колега десь там стріляв. Все, добре. Іду я шишки і далі, да, ага, декорувати. А то ж як ж так, все гарно зробила, а шишки не закінчила. Давай, цілую в тебе.